Смілянські рятувальники дістали чоловіка похилого віку з бетонної ями. 13 листопада о 14.30 на номер 101 надійшло повідомлення про надзвичайну подію, що трапилась на території приватного домоволодіння на вулиці Платона Майбороди. Як вдалося з'ясувати, чоловік 1937 року народження спустився до оглядової ями глибиною майже 2 метри для обслуговування насосної станції водопостачання. Вибратися самостійно назовні не зміг і потребував допомоги. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, Області до місця пригоди негайно прибули рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області. Надзвичайники з допомогою драбини та пожежного рукава дістали із ями чоловіка. Медичної допомоги дідусь не потребував.